У спортивному комплексі Центрального спортивного клубу Збройних сил України відбулося відкриття 11-ї спартакіади серед структурних підрозділів Міністерства оборони України. Буде розіграно комплекти нагород з 7 видів спорту. Сьогодні плавання, потім стрільба кульова, потім настільний теніс, потім біг на 1 кілометр, шахи, футзал і волейбол. Для учасників змагань спартакіада це не просто спосіб підтримувати себе у гарній фізичній формі. Перемогти бажає кожен. Незважаючи на те, що в нашій країні триває антитерористична операція, я вважаю, і мої колеги вважають, що це необхідний захід для того, щоб був стимул розвиватися далі, як у спортивній сфері, так і у військовій взагалі, тому що це нас на щось стимулює. Краще ми будемо у спорті, потім нам забажається краще бути ще у чомусь. Такі заходи повинні бути, ми повинні перемагати в них. В'ячеслав Назаренко, Євген Солодовнік, військове телебачення.